У Чернівцях відкрили пам'ятник прикордонникам, які охороняли державні рубежі в різні історичні епохи. Окрім зображення українських воїнів, на стелі з чорного граніту викарбували імена прикордонників, котрі загинули в зоні АТО. Пам'ятник відкривали їхні батьки. Стелу прикордонникам, які у різні часи охороняли українську державу, встановили на території Чернівецького прикордонного загону. На пам'ятнику зображено охоронців державних рубежів Київської Русі, Козацької України, Української Народної Республіки та сучасного прикордонника. Десь ця ідея вона визрівала вже досить давно. Хочеться, щоб теперішні пам'ятники, так, які ми відкриваємо, щоб це не були просто пусті символи, як колись кажуть в радянські часи, щоб ці пам'ятники вони про щось говорили людям, розповідали. Зокрема, як кажуть, про наших предків, тобто це основні віхи української держави. Стелу з чорного граніту створили за рахунок меценатів, працювали над пам'ятником буковинські майстри, художник Єремій Карпач. Відкриття стели приурочили до Дня прикордонника та сторіччя від створення окремого корпусу кордонної охорони УНР. На пам'ятнику викарбували імена буковинських прикордонників, які загинули у зоні АТО. Один із них – син Юрія Зайця Олександр. Разом з побратимами вони провели в оточенні ворога 22 дні. Смертельне поранення 21-річний Олександр отримав у районі Собормогили. Голодували хлопці, бідували, не знали ми то. Коли виходили з оточення, перед переправою його поранило осколком в ліву сторону. Через 2 години загинув хлопці. Послали їх туди на схід, так нагло, таке пекло. І забули за них там. Вони ділили кусочком хліба на 4, кусок хліба, сухаря ділили. Вони якби були ні, з голоду могли вмерти там. Одним із перших віддав своє життя за Україну на Донбасі Віктор Мігован. Він загинув 17 червня 2014 року, коли танк, у якому перебував, потрапив у засідку терористів. Раніше хлопець 3 роки відслужив у прикордонних військах, тож мати хоче, аби про нього знали саме у цьому загоні. Ми його виховали добрим, людяним, цінувати державу, сім'ю, батьків. А саме мужність і цей патріотизм саме у ньому виховали. Наразі на сході України перебувають близько 50 службовців з Чернівецького прикордонного загону. У нас відбувається ротація, і військовослужбовці убувають на передовий край на рік часу. Тобто цей процес він відбувається постійно, практично щомісяця 10-12 чоловік убуває на схід, і така ж сама кількість перебуває і продовжує далі проходити службу в Чернівецькому прикордонному загоні. З нагоди професійного свята прикордонників у культурному центрі «Вернісаж» на вулиці Ольги Коболянської відкрили тематичну виставку. Один з авторів – портретист з Одеси Михайло Пархоменко. Художник уже 38 років співпрацює з прикордонниками і називає свою роботу екзотичною. Коли ми їздимо по границі, ми ще раз убеждаємося, яка красива ця країна. Удивительно, тому що я б їздив весь світ. Я більше 100 країн побував у світі і в усіх точках земного шара, але такої красоти, як у нас, мабуть, нету ніде. То, що ми бачимо і ми з цим зустрічаємося на границі, з людьми дуже іскренними і сильними, мощними, ми цьому удивляємося, по-хорошому удивляємося і намагаємося якось відражати в своєму творчості. Загалом на виставці представлено понад 40 картин, які створили 20 художників з усієї України. Марина Шварцман, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.